Дорожчають і бензин з диспаливом щотижня на гривню. Але податкові новації тут ні до чого. В Антимонопольному комітеті України підозрюють, це картельна змова торгівців паливом. Їм рекомендують переглянути цінову політику і не пізніше, як за 10 днів. Тему продовжує Вадим Потатуєв. Після підняття цін на пальне Олексій з водійського крісла пересів на громадський транспорт. Говорить, машиною користується у крайньому випадку. Хоча долати 30 кілометрів з дому до роботи довго та незручно, але дешевше. На сьогоднішній день я заправлявся на заправці, вийшло літр 92-го 14,29. Тобто, якщо я їжджу по 60 кілометрів в день, то виходить мені в итоге, грубо говоря, в місяць обходилось десь 1500, зараз буде около 2200. Ціни на популярні бензини і диспальне за останні кілька місяців зросли майже на 3 гривні за літр, а це на гривню вище ринкової ціни, вважають в Антимонопольному комітеті України. Так, наприкінці січня літр 95-го стартував з 10 гривень 40 копійок. Сьогодні середня ціна – 14,40, і це не край. Крупні фірми, які контролюють ринок пального, підвищували ціни практично одночасно та встановлювали їх майже на одному рівні. Антимонопольний комітет України вбачає в цьому картельну змову, тому рекомендує автозаправним компаніям переглянути ціни у 10-денний строк. Інакше візьмуться за справу більш жорстко. За зловживання монопольним становищем або за антиконкурентні узгоджені дії, передбачено законом України про захист економічної конкуренції, штрафні санкції у розмірі до 10% виручки суб'єкта господарювання за попередній рік. Таким чином, рекомендації Антимонопольного комітету направлені, очікуємо. Підняття цін пов'язане із зростанням курсу долара та євро, твердять власники автозаправних компаній. Україна свого пального майже не виробляє, імпорту на ринку 70%, а його доводиться купувати за валюту. Більше того, вартість нафтопродукту у виробників порівняно з початком цього року зменшилось на 8-10 центів, бо впали ціни на нафту. Якщо Антимонопольний комітет дав таке завдання, значить ціни повинні бути врегульовані, і ціни будуть врегульовані відповідно до того, до ринкової ціни. У нас зараз ринкова ціна. Експерти сподіваються, ціни на пальне впадуть після того, як стабілізується курс гривні відносно долара та євро. А це стане можливим після виділення Україні міжнародної кредитної допомоги. Перший транш від МВФ чекають уже у травні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».